У готельному комплексі, в який влучили дві російські ракети, жили цивільні, розповідає власник готелю Ошан Беладзе. В момент обстрілу людей у готелі було приблизно 40. З-під завалів рятувальники дістали 6. Одна людина від отриманих травм загинула, але дістали рятувальники його ще живим. На жаль, медики не змогли реанімувати. І 5 людей доставлені в лікарні міста Запоріжжя. 27 осіб покинуло будівлю самостійно. Рятувальники розібрали значні руйнування на місці події. Більш нікого не знайшли. Ракети знищили не лише будівлю готелю, а й все, що було навкруги, каже власник готелю. Треба розбирати далі, що в ветхом отношении. Благоустройство, инфраструктура вокруг комплекса тоже вся уничтожена, начиная с детской площадки и боксерского ринга, там где проходили не только боксерские мероприятия, но и разные детские мероприятия для детей-беженцев из Мариуполя, Волновахи, вот эта площадка вся уничтожена. Вибуховою хвилею повибивало вікна у квартирах та під'їздах 21 будинку у Вознесенівському районі. Ми возле вікна стояли на кухні, коли ударною волною мене прикрив, його чуть-чуть посекло. Двері повилітали, стіна розрухнула, стекла. Поцілив ворог і в об'єкти інфраструктури. Там сталося займання. У результаті понад 40 тисяч родин та кілька об'єктів критичної інфраструктури залишилися без електропостачання. І в об'єкт інфраструктури енергетичний приход відбувся. На певний час довелося вимкнути резервні генератори, в тому числі і в обласній лікарні, для підтримання життєдіяльності реанімаційних відділень відповідно. У більшість домівок електрику повернули вже до обіду. Альона Наталуха, Карина Галунова, Юлія Сенник, Владислав Киящук, Суспільне новини, Запоріжжя.